У нинішньому році футбольний меморіал Віктора Шабанова замість спортивного залу вперше відбувся на відкритому повітрі і справжньому трав'яному полі. Такий крок дозволив організаторам розширити географію турніру та додати змаганням видовищності. Виявити найсильнішого до Рівненського навчально-виховного комплексу номер 26 з'їхалися 8 команд із 5 областей України. Дві команди з Житомира, дві команди з Волинської області, Нива Тернопільська, команда Хмельницького, ну і Нітішин і місто Рівне. Турнір приймають юнаки 2003 року народження і молодші. Захотілося більше поля, захотілося більше команд, захотілося більше інтриги, спортивної інтриги. Захотілося загалом цією допомогою популяризувати футбол, доказати, що це спорт номер один. Для більшості учасників товариський турнір став перевіркою боєм перед офіційними стартами, а також черговою можливістю для юних футболістів підвищити власну майстерність. В этом возрасте результат показывать, где-то добиваться от детей пока еще, мне кажется, рановато. Но класс игры, общение, умение – это очень важно. Втім, для господарів результат виступу на турнірі мав принципове значення, адже саме тренер команди Юрій Кубишкін свого часу вчив азам футбольного ремесла Віктора Шабанова. Незважаючи на поразку у першому матчі, рівняни зуміли потрапити до півфіналу. Основний час гри із житомирським «Авангардом» завершився у нічию 2-2. А у серії післяматчевих пенальті перемогу команді НВК номер 26 приніс воротар Антон Голубець. Він парирував три удари суперників. Я просто прыгав наугад і все. Це як пенальті, це лотерея, вгадав, не вгадав. В іншому півфіналі юні вихованці Луцької Волині теж у серії пенальті здолали суперників із Володимира Волинського. Таким чином, вирішальний матч меморіалу Віктора Шабанова перетворився на історичне протистояння Рівного та Луцька. Уже добре, що ми, скажімо так, попали в фінал при такому, скажімо, количестве участников, сильных участников. Хлопцы проявили, как говорится, бойцовские качества, и удача, как говорится, нам сопутствовала. Спасибо им за это. Ну, будем стараться, чтобы, как говорится, и в финале с нашими соседями Волынью не ударить грязь лицом. Втім, вдача відвернулася від рівнян у фіналі, який господарі програли луцьким одноліткам із рахунком 1-2. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».